кожному ліжку є полиця для зберігання постільної білизни. На кожному ліжку є ковдра, є запасна ковдра, подушка, матрас ортопедичний. А ще шафа для одягу, телевізор, обігрівач та холодильник. В таких умовах тепер будуть проживати військові частини 3029. У гуртожитку є все необхідне. Це велика кухня з кількома електричними плитами, пральні машини, сушарки та окремі душові кабіни. Військові діляться, раніше доводилось знімати житло, що було фінансово невигідно. Тут кімната надається безкоштовно, разве что они будут платить только за коммунальные услуги. Там будет выходить ну, максимум гривен 300-400. Данный гуртожиток был разрахованный на проживание в 35 кімнатах 70 человек особого складу. Это все для того, чтобы військовослужбовець, прийдя з служби, міг себе забезпечити, приготувати собі їжу. Плюс до цього у нас військовослужбовці забезпечуються харчуванням в обід в частині. Тобто тут їм прийдеться готувати тільки сніданки і вечері. Відкриття гуртожитку приурочили до дня заснування військової частини. Сьогодні їй виповнилося 24 роки. З цієї нагоди на плацу відбувся урочистий мітинг. Найкращим нацгвардійцям вручили відзнаки. Учасники заходу наголосили, що зараз для розвитку армії важливі дві складові – нове озброєння та належні умови для військових. У наступному році ми беремо праву сторону, в наступному році і праву сторону запустимо. І друге містечко, яке воно знаходиться в аеропорту, теж доробимо до кінця. І все це загальними зусиллями. Я хочу сказати, що та ініціатива президента по забезпеченню військовослужбовців гідним матеріально-технічним забезпеченням, грошовим, це перша умова того, що ми маємо мати професійну елітну армію і збройні формування. Я впевнений, що навіть батьки сьогодні відчувають, що гідні умови для їх дітей і задоволення відправляють служити в лави Національної гвардії. Ми сьогодні створюємо відповідні умови для існування, для відпочинку, для того, щоб були впевнені, що якісно будуть виконані службово-бойові завдання. Перші військові контрактники заселяться у гуртожиток найближчим часом. Євгенія Вертій, Владислав Овчаренко, телеканал Z.